Ми горді, що народилися і живемо на цій землі, землі каменяра. Ми горді, що у Дрогобичі діяла українська гімназія. Спочатку у пристосованих приміщеннях, а згодом у зведеній руками української громади будівлі, що зараз є нашою рідною першою школою. Коридорами цієї гімназії ходили професори Іван Чмола і Дмитро Бурко, замордовані большевиками в 1941 році. У цих стінах катехизували отці, що стали блаженними священомучениками. Отець Северин Бараник, отець Яким Сяньківський та отець Віталій Байрак. Їхній священний дух і зараз із нами. Через історичні обставини гімназія імені Івана Франка, вистраждана українським людом, перетворилася у середню школу. Проте ми ні на мить не забуваємо, яку історичну відповідальність несемо перед пам'яттю предків і майбутніми поколіннями. Не забути і передати українській гімназії у Дрогобичі 100. Нам нині 90. Це життя. У ньому є злети і падіння, радості та розчарування. За цей час твої діти, наша школа, розлетілися на всі біч. І сьогодні лише в думках повертаються до рідного порога, щоб поклонитися тобі, щоб знову напитися з того життєдайного джерела, яке дало наснагу жити і творити. А ти приймай своїх дочок і синів, приймай і благословляй оцим поверненням у дитинство, у прекрасний, світлий, неповторний час юності, коли і небо голубе, і щастя безмежне, і всесвіт перед тобою. Прийди і привітай рідну школу з ювілеєм. Із вдячністю до минулого і впевненістю у майбутньому. Нині у нас подвійний ювілей.